Сьогодні в цій залі ми зібралися після великих свят, які у нас були. Свята Покрова Богородиці. І другий рік поспіль ми вже відмічаємо цей день разом з Днем Захисника України. Сьогодні зараз здесь ви з нами, захисники України. Кращі з кращих, які відзначені державними нагородами. Національні гвардійці, поліцейські, працівники служби з надзвичайних ситуацій. Я рад сьогодні вам передати благодарності від руководства країни, від президента Порошенка, від прем'єра Гройсмана, від всіх від нас і сьогодні вручити вам державні награди. Перед тим у нас є гості, ребята з Донецької області, які вместе з генералом Абруськиным сьогодні тут і представляють Лігу молодих поліцейських. Запрошуємо ребят сюди, вони розкажуть, що це за ліга, і два слова скажуть. Ми є засновниками громадської організації «Молодіжна ліга майбутніх поліцейських». Я Харас Сергій з селища Гранітне Донецької області. Це мої друзі Катерина Трофименко, вона є курсантом Національної академії внутрішніх справ, Олександр Мануш з селища Чермалик та Олександр Колісова з міста Красногорівка. Поперш за все, хотів би висловити слова подяки за неперевершену подорож у місто Київ та дуже радушний прийом. Саме поліція Донеччини та особисто В'ячеслав Васильович згуртувала навколо себе найактивнішу молодь нашого регіону та дала можливість розвиватися та працювати на користь нашої країни. Завдяки нашій громадській організації я вирішила стати поліцейським. Я бажаю служити та захищати український народ. Нещодавно наша громадська організація святкувала свою першу річницю. В честь цього свята ми вирішили вишити та подарувати вам цей рушник, щоб він був як символ любові до свого краю, батьківщини. Шановний Арсене Борисовичу, прийміть цей рушник на знак подяки. Приймаємо. Бо її підтримка стала вирішальною у створенні громадської організації «Молодіжна ліга майбутніх поліцейських». Дякую вам щиро. Це рушник для нас. Каті, давай. Да? Це важливо для нас. Кожен населений пункт, який тут обозначений, для многих із нас не пусті слова. І ми тепер знаємо, зачем ми там. Для того, щоб молоді люди нас потом сменили, будучи настоящими українцями, настоящими поліцейськими. Дякую вам. Мандуш, мандуш. Мандуш или мандуш? Мандуш. Мандуш. Вітаю. Дякую. Трофименко, Катерину Романівну. Вітаю. Служу українському народу. Вару Сергія Дмитровича, учня Гранітської загальноосвітньої середньої школи. Вказано президента України нагороджено орденом Богдана Хмельницького, капітана поліції Бакая Сергія Анатолійовича. Спокійно, спокійно, я справлюся. Служу народу України. Начинаю. Заступника начальника ГУНП Дніпропетровської області. Служу українському народу. Благодарю за службу. Служу українському народу. Самое главное, что я заслужила в этой жизни, это то, что я служу вместе с вами. Защитниками Родины, которые реально каждый день, каждый Божий день рискуют жизни. Я очень горжусь нашими полицейскими и нашими сотрудниками. А самое главное, я горжусь вами. И я хочу, чтобы мой сын, который тоже ваш ровесник, чтобы вырос таким патриотом, как вы. Я би попросив вшанувати хвилиною мовчання тих загиблих героїв, які сьогодні з нами немає.
Национальная гвардия как раз является запорукой безпеки нашей страны, мирного спокою наших громадян. Я хотів би запевнити присутніх, що не гвардійські, не поліцейські, все взагалі представництво Міністерства внутрішніх справ ні кроку назад не зробить ради того, щоб не забезпечити мирний спокій своїх громадян і безпеку взагалі країни. Вітаю. Українського народу. Вітаю. Благодарю за службу. Служу украинскому народу. Нацгвардия уже совсем не та, которая была 2 года. Горжусь вами. Дай Бог вам всем здоровья, счастья, и чтобы вы всегда эти награды носили с честью. Дети будут вами, хотят такими стать, как вы, и мы все вместе. Слава Украине! Героям слава!